Значить, є такий фільм в головній ролі з Арнольдом Шварценеггером, «Саботаж» називається, 2014 року. Там показано, як група спецпризначенців заходить в будівлю, там є заручник, вони зайшли на довгих. Побачивши заручника, якого утримує терорист, він з довгого перейшов на короткий і ліквідував териориста. Голу-голу-голу! Спокійно! Тихо! Тихо! Ідемо! Зараз ми спробуємо, чи реально це зробити. Швидко дістати до і влучити в терориста.